Доброго дня, дорогі земляки! Прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня міста. Дійсно, місто Олесь – це є столиця Поліського краю. Тут живуть працьовиті люди. Сьогодні Господь Бог змилувався, нам подарував дуже добрий день. Хотілося б, щоб дійсно завжди світило сонце, було чисто небо, закінчився врешті-решт війна, і ми жили в мирі та злагоді. Я завжди з великим задоволенням приймаю запрошення і не поділяю свого рідного Луганського району з Олевщиною. Це наш рідний Поліський край. Я знаю і вірю в те, що ми будемо жити, якщо ми будемо керувати своїм Поліссям, своєю Житомирщиною і Україною, на все вийде. Я хочу подякувати Олегу Васильовичу, депутатам міської ради, за те і взагалі всім людям, що організували таке свято, що сьогодні ми зібралися і показали, діти показали свої намагання боротися в танцях, в спортивних змаганнях, показали вишиванки, показали добробут і побут Поліського краю. І ще раз прийміть найщиріші вітання. І користуючись такою нагодою, я хотів би привітати кращих людей вашого міста, які вклали лепту в розбудову міста Олевська та Поліського краю. Нагоди святкування 1304-ї річниці заснування вашого міста. Прийміть щирі і сердечні вітання від імені всіх українчан та від мене особисто. У цей святковий день хочу побажати всім жителям громади невичерпної енергії у досягненні поставлених цілей, здійснення найзаповітніших мрій, міцного здоров'я, щастя та успіху на кожен прийдешній день від імені міста Українка. Дякую. Шановні жителі міста Олевська, шановний Олеже Васильовичу, від імені Новоград-Волинської міської ради, виконавчого комітету, депутатського корпусу, від себе особисто та моїх колег, які приїхали разом зі мною, щиро вітаємо вас з нагоди 1304-ї річниці заснування міста. День міста завжди хвилююча подія для його мешканців. Це свято об'єднує всіх, кого дороге своє місто, його історія та традиції. Цей день святкує кожен, хто вважає своє місто рідною домівкою. Упевнений, що наші ділові взаємовідносини в економічній, соціальній та культурній сферах знайдуть свій подальший розвиток, а дружба між жителями міста Новограда-Волинського та міста Олевська рік від року міцнітиме і розвиватиметься. Від щирого серця бажаємо усім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та впевненості в завтрашньому дні. Хай ваше місто буде вічно молодим, квітучим і красивим, а життя кожної родини наповнене душевним теплом, радістю і надією на краще. І на згадку від нашої делегації ми хочемо подарувати вам портрет нашої славетної Лесі Українки. Привітати від імені міської ради, як заступник міського голови, всіх вас з цим чудовим святом. Побажати вам розвитку вашого місця, щоб в ньому жили щасливі люди, щоб місто Олесь знало не лише по лісах, а по тому, наскільки воно інтенсивно розвивається, настільки швидко, наскільки задоволено живуть в ньому люди. Це все залежить не від Києва, не від Житомира, це все залежить від вас тут на місці, від вашого міського голови, від підтримки всіх мешканців. Тож бажаю вам щастя, благополуччя і стрімкого, активного розвитку. Всього найкращого!